Є момент, який ніхто не бачить. Тихий, непоказний, майже невловимий. Саме в ньому все змінюється. Не через слова, не через сцену, а через те, що всередині тебе щось остаточно повернуло в інший бік. Люди рідко помічають цей злам. Вони занадто звикли до старої версії тебе. Прогнозованої, доступної, м'якої у відповідь, готової пояснювати, виправдовуватись, витягувати стосунки на собі. І саме тому момент, коли ти перестаєш грати цю роль, розбиває їх із середини сильніше за будь-які слова. Руйнування не починається з крику, не з конфлікту, не з емоційної розмови. Воно народжується у тиші, в тому непомітному зміщенні твоєї енергії, присутності, очікувань, у тиші, яку вони ніколи не сприймали серйозно. І раптом земля під ними тремтить. Бо найбільше ламає тих, хто сприймав тебе як даність, не твій гнів, а твоє зростання. Ти перестаєш бігти, перестаєш пояснювати, перестаєш віддавати себе тим, хто навіть не помічав, що тримає ніж. Вони чекають звичних реакцій, м'якості, виправдань, поступок. А натомість зустрічають когось іншого – спокійного, розумного, недосяжного. Версію тебе, яка більше не потребує підтвердження своєї цінності. Версію, яка не боїться піти. Версію, яка відмовляється гнутись, щоб її обрали. І тут їх ламає не твій відхід, їх ламає усвідомлення, доступу більше немає. Двері, які, на їхню думку, завжди мали бути відкритими, зачинені. Закриті мовчки, без скандалу, без пояснень. І тиша після цього стає дзеркалом. У ньому вони вперше бачать те, від чого ти їх довго оберігав. Свою недбалість, свою самовпевненість, свою лінь у стосунках. Це той момент, коли вони перечитують старі повідомлення, згадують розмови, намагаються зрозуміти, де вони прогляділи знак. Правда проста – вони не дивились. Вони були занадто впевнені, що ти не змінишся, а ти змінився. Тихо, глибоко, остаточно. І саме ця тиха еволюція, те, що вони недооцінили, ламає їх сильніше, ніж будь-які слова. Бо ніщо не б'є по людській гордості так, як момент, коли людина, яку ти вважав контрольованою, раптом стає недосяжною. Нічого не ранить так, як усвідомлення. Той, кого ти ігнорував, більше не намагається достукатись до тебе. І ніщо не руйнує так швидко, як розуміння. Тебе усунули не через гнів, а через те, що ти перестав бути частиною їхнього світу. Є межа, після якої ти більше не витрачаєш себе на людей, які не вміють берегти твоє серце. Ти не доводиш, не захищається, не розжовуєш очевидне. І з часом саме вони починають прокручувати все в голові, намагаючись знайти ту секунду, коли ти перестав бігти до них, а став невизначеністю, що не дає спокою. Хочеш зрозуміти, як це працює? Почнемо звідси. Найсильніший хід – це мовчання, яке ти обираєш свідомо. Є моменти, коли будь-яке пояснення зменшить тебе. Коли слова не відновлять справедливість, а лише відкриють комусь двері у твій внутрішній простір. Двері, яких вони не заслужили. Справжня сила народжується в крихітній паузі між тим, що хочеться сказати, і тим, що ти вирішуєш залишити при собі. Мовчання – це не пасивність, це стійкість, це постава, яку відчувають без жодного жесту. Спершу вони не розуміють. Чекають реакції, пояснення, звичної емоційності, чекають драми, бо звикли до твоєї м'якості, а натомість отримують тишу. І в цій тиші їхня впевненість розсипається. Люди почуваються сильними, коли можуть передбачити твої дії. І безпорадними, коли не можуть. Тому, коли ти стаєш нерозчитуваним, ти автоматично стаєш недосяжним. Мовчання перетворюється на двері, які вони більше не знають, як відчинити. Подумай, скільки разів ти відповідав лише для того, щоб не здатися холодним. Скільки разів пояснював те, що не потребувало пояснень? Скільки разів рятував стосунок власним спокоєм, розчиняючи себе? Кожне таке слово – це емоційна валюта, яку ти не повернеш.
І в якийсь момент запаси закінчуються не через образу, а через усвідомлення. Відповідь – це не завжди сила, а мовчання – це не завжди втеча. Тиша – це рішення. Воно не потребує оголошення. Це вирівнювання себе. Це коли енергія залишається в кімнаті навіть після того, як твій голос замовк. Це коли кожне непрочитане повідомлення стає непоміченим тестом, який інша сторона провалює раз за разом. І що більше вони губляться у своїх припущеннях, то ясніше стає тобі. Бо ти вже не намагаєшся нічого врятувати. Ти не витягуєш стосунки власними руками. Ти стаєш нагадуванням, ехо турботи, яку вони мали берегти, але не змогли. Тобі не потрібно підвищувати голос або пояснювати свій вихід. Твоя відсутність – це мова, якої вони не знають. Твоя тиша – це дзеркало, яке нарешті показує їм правду. Більше немає подушок безпеки, ні твоєї терплячості, ні твоїх виправдань, ні твоїх м'яких приземлень. Є лише гола реальність. Пряма, тиха, невідворотна. Щодня це відбувається частіше, ніж ми визнаємо. Людина перестає відповідати не через злість, а тому, що будь-яке продовження означало б зраду себе. Це мовчання не народжується зі страху. Воно народжується з гідності. У ньому є особлива твердість. Воно ламає потребу догоджати, стирає залежність від чужої уваги і вирівнює хребет після довгих років компромісів. Але цей вибір нелегкий. Він вимагає хребта, досвіду, ран, про які ніхто не знає. Вимагає ночей, коли ти змовкав не тому, що все гаразд, а тому, що нікого не хотів хвилювати. Та коли ти переходиш цей внутрішній поріг, повернення немає. Ти раптом розумієш. Твій спокій – це не опція. Твій час – не смітник. Твої емоції – не тренажерний зал для чужих перепадів настрою. Твоя тиша стає твоїм рішенням. Твій спокій – кордоном. Твоя рівновага – мовчазною позицією, якої достатньо, щоб зрушити будь-яку динаміку. Тиша, яка розбирає когось по цеглині – це не помста. Це ясність. Це момент, коли ти розумієш. Ти більше не частина історії, в яку тебе намагались вписати. Ти не зник. Ти просто вийшов за межі їхніх очікувань. Ти не став холодним, ти став недосяжним. І ти без пояснень – це найбільш чесний спосіб піти. Ті, кому потрібні довгі монологи, гучні фінали та вистави про закриття гештальту, насправді не прощаються. Вони грають у театр, вони не готові прийняти кінець. Справжнє «прощавай» завжди починається глибоко всередині. З м'якого «досить», яке ледь чутно звучить у твоїй голові. Після нього все змінюється. Твої відповіді стають коротшими, твоя увага – вибірковою, твоя присутність – рідкістю. В один день ти поруч, а наступного тебе просто більше нема. Без попередження, без драматичної сцени. І саме ця відсутність важить більше, ніж будь-які слова, які ти міг би сказати. Ті, хто вважали, що ти завжди будеш поруч, усвідомлюють цінність тільки тоді, коли гіпотетична втрата стає реальною. Але зникати – це не помста. Це відновлення. Ти не йдеш, щоб вони страждали. Ти йдеш, щоб перестати страждати сам. Бо залишатися там, де тебе не помічають – це повільна ерозія душі. І в якийсь момент ти просто відмовляєшся брати участь у власному руйнуванні. І з того моменту тиша стає визначеністю. Не відступом, звільненням. Це трапляється всюди, в особистому житті, у дружбі, в сім'ї. Хтось, хто писав тобі щодня, раптом стихає. Спершу ти шукаєш виправдання. Зайнятий, забув, щось сталося. Пишеш, чекаєш, а потім розумієш. Мовчання – це не випадковість. Це вибір. І тоді щось у тобі міняється назавжди. Ти перестаєш бігти, перестаєш доводити, перестаєш рятувати. Рівно доти, доки одного дня просто встаєш, робиш вдих і виходиш із гри. Тихо, стійко, без сліз і без істерики.
Бо той, хто зникає мирно, давно оплакав ці стосунки, ще тоді, коли всі думали, що між вами все добре. Ті, хто втрачають доступ до тебе, спершу не розуміють масштабу втрати. Вони впевнені, ти ще повернешся, що тиша – це пауза, а не крапка, що старі сценарії знову запрацюють. Але цього разу нічого не працює, бо цього разу ти вже не той, хто біжить за відповідями. І кожна година без тебе стає для них порожнечею, яку вони не можуть заповнити. Справжня відсутність – це не дистанція, це від'єднання. Коли емоційний зв'язок, той самий, на якому вони будували свою перевагу, просто зникає. Немає напруги, немає очікувань, немає навіть образи. Є чиста порожнеча, яка не повертається до старої форми. І коли ти йдеш так, без сцени, без грюкання дверима, вони вперше стикаються з тим, що немає шляху назад. Йти без шуму – це не прояв гордості. Це знак того, що ти став собі дорожчим, що ти більше не готовий витрачати власний емоційний ресурс на історії, які тебе руйнують. І ось тоді починається найцікавіше. Вони починають шукати тебе, переглядають старі чати, намагаються вловити момент, коли все пішло не так. Питають інших людей, придумують пояснення, гортають сни, згадують дрібниці, шукають тріщину, в яку просочилася тиша, а ти вже недосяжний. Їх руйнує не твоя злість, її немає. Їх руйнує не твоє прощання, ти його не вимовив. Їх руйнує відсутність доступу до тієї версії тебе, яку вони так довго приймали за належне. Ніщо не дестабілізує так, як раптове усвідомлення. Людина, яку ти колись тримав за свою, більше не належить твоїй орбіті. Вони ходять колами, шукаючи причини. Роблять гучні висновки про твою егоїстичність. Приписують тобі мотиви, яких у тобі немає. Але правда в іншому. Ті, хто не бачили твого болю, коли ти був поруч, не мають права оцінювати твоє рішення піти. Ти даєш тиші зробити те, чого не могли зробити слова. Дозволяєш простору зібрати те, що було розсипане. Дозволяєш відстані перезаписати твою внутрішню географію. Бо люди, які зникають по-справжньому, роблять це не щоб їх зрозуміли, а щоб повернути собі свободу. Не кожні двері, що зачиняються, ламають тебе. Деякі, навпаки. Це ті двері, які мали закритися давно, але ти все не наважувався зробити крок назад. І так, перше «ні» може боліти, стискати груди, вибивати з рівноваги. Але воно й запускає процес, якого ти боявся, процес повернення до себе. Відмова, яку ти сприймав як удар, часто стає відправною точкою, крапкою, де починається не кінець, а нова версія тебе. Твердіша, ясніша, непохитна. Більшість людей сприймає відмову як вирок. Ніби хтось чужий має владу зменшити твою цінність одним рухом. Але відмова майже ніколи не показує правду про того, кого відкинули. Вона оголює правду про того, хто відкидає, їхні страхи, їхні обмеження, їхню незрілість приймати щось справжнє. Та замість цього відкинутий починає метатися, більше старатися, більше давати, більше доводити. Мовляв, теплом можна розтопити байдужість. Але в якийсь момент стає очевидно, ти заливаєш водою посудину з дірками. І тоді стається тихий, але радикальний зсув. Ти перестаєш благати про ясність, перестаєш намагатися переконати людину, яка тебе ніколи не розуміла. Перестаєш боятися болю, бо одного разу ти вже в нього вступив і вижив. Після чесної зустрічі з відмовою ніхто не залишається тим самим. Ти стаєш спокійнішим, стаєш точнішим. Вчишся бачити те, що раніше ігнорував, і найчастіше саме той, хто відштовхнув, першим помічає тишу там, де раніше була твоя відданість. Але тепер ти вже інший. Версія тебе, яку відкинули, зникла. У буденному житті це ховається в дрібницях, короткі відповіді, розмова, яку тягнеш сам, плани, що постійно переносять. Ти не одразу визнаєш очевидне. Пояснюєш, терпиш, раціоналізуєш. Поки не приходить момент,
Одна дія, одна пауза, одна фраза, яка стирає всі сумніви. Тебе поставили на запас. І ти це знаєш. У цю мить у тебе є два шляхи – згорнутися або вирости. Сильні обирають друге. Це не означає, що їм не боляче. Просто вони не дозволяють болю зліпити з них слабшу версію. Вони беруть усе тепло, яке колись дарували назовні, і вперше направляють його всередину. Вони перестають бігти за тим, що їх не обирає, і починають будувати життя, яке обирає їх. Це момент, коли ти перестаєш бути другорядним персонажем у чужій історії і стаєш головним героєм власної трансформації. Найбільший стрибок відбувається, коли ти визнаєш, ти довго стукав у двері, які ніколи не мали відчинитися. Тоді починається рух назовні. Не швидкий, не красивий, не романтичний. Є ранок, коли порожнеча болить. День, коли сумніви повертаються. Ніч, коли мозок знову перемотує старі діалоги, шукаючи сенс, якого там ніколи не було. Але ці моменти – не відкат. Це тренування. Кожен раз, коли ти не пишеш. Кожен раз, коли ти не пояснюєш. Кожен раз, коли ти не повертаєшся в старий сценарій. Ти вирізаєш із себе зайве. Ти формуєш силу. Ти стаєш тим, ким вони ніколи не очікували тебе побачити. Відмова – це не кінець. Це мить, коли твоя цінність перестає бути предметом торгу. І з цього моменту кожен твій крок – крок у бік свободи. Є точка, після якої твоє життя перестає обертатися навколо людей, які колись тримали тебе у напрузі. Ти більше не прокидаєшся з думкою, чи напишуть вони. Не витрачаєш енергію на аналіз кожної дрібної деталі. Не міряєш власну цінність їхньою присутністю чи відсутністю, бо раптом розумієш. Думки про людей, які тебе знецінили, більше не мають влади над твоїм днем. Ти перестаєш втрачати години на переосмислення старих розмов. Не шукаєш прихованих підтекстів. Не намагаєшся зрозуміти того, хто сам себе не розумів. У цей момент відбувається найважливіше. Ти повертаєш собі контроль над власним внутрішнім світом. Рух уперед рідко виглядає чистим. Спогади повертаються, темні думки спливають, руки самі тягнуться відкрити старий чат. Але кожного разу, коли ти зупиняєш себе, ти ростеш. Ти згадуєш, чому ти пішов, як тобі було важко, коли залишався, і як легко стало, коли дозволив собі вийти з того кола. Ти не чекав, що відмова стане поворотом, але вона ним стала. Не тому, що вони змінилися, а тому, що змінився ти. Тепер твоє життя більше не рухається навколо того, хто не вмів тебе берегти. Воно рухається навколо тебе. Є мить, коли історія перестає належати їм. Вона стає твоєю. Кожна тиша, яку ти зберіг, кожна межа, яку ти поставив, кожне «ні», яке ти не пояснив. Усе це переписало сценарій, який вони для тебе підготували. Вони думали, що ти повернешся до старої версії себе, до старих звичок, до старих реакцій. Але замість цього ти почав рухатися вгору, туди, куди вони просто не можуть піднятися. І в цьому твоя тиха перемога. Не в тому, що вони шкодують, не в тому, що вони шукають пояснення, не в тому, що відчувають втрату, а в тому, що ти більше не чекаєш нічого від них. Це не холод. Це дорослість. Це відкриття власної вартості. Ти не став байдужим, ти став вибірковим. Ти не став жорстким, ти став уважним. Ти не віддалився, ти поставив свої кордони. І саме в цей момент вони розуміють. Доступ втрачено назавжди. Не тому, що ти зруйнував міст, а тому, що ти більше не стоїш на тій стороні річки. Зникаєш ти не тоді, коли перестаєш писати. Зникаєш ти тоді, коли перестаєш відчувати. Коли всередині стає дивно спокійно, так спокійно, що будь-які їхні слова вже не чіпляють. Це не байдужість. Це момент, коли рана зажила. Той, хто колись міг викликати бурю в душі, тепер не здатен створити навіть легкий вітерець.
Його ім'я на екрані вже не викликає ані хвилювання, ані гніву. Просто рівність. Чиста, стабільна рівність. І саме це лякає людей найбільше. Бо доки ти кричиш, вони думають, що мають владу. Доки ти пояснюєш, вони впевнені, що важливі. Доки ти реагуєш, вони знають, що можуть натискати на твої кнопки. Але коли ти перестаєш реагувати, все закінчено. Вони це відчувають одразу. Твоя тиша стає стіною, яку не пробити. Твій спокій – холодною правдою, з якою їм доведеться жити. І от тут починається справжній колапс. Люди, які колись грали на твоїй чутливості, раптом стикаються з тим, що їхні методи більше не працюють. Жодна пасивна агресія, жодна провокація, жодні «ти змінився». Ти дійсно змінився, і вони вже не мають ключів до твоїх емоцій. Тепер їхні слова – це просто звук. Їхні маніпуляції – порожні рухи. Їхні образи – відлуння власної неготовності втратити тебе. У звичайних ситуаціях це видно дуже чітко. Вони пишуть щось різке, а ти навіть не ображаєшся. Кидають іронію, а ти не ловиш удар. Пробують зачепити, а ти не реагуєш. Бо в тобі більше немає тієї нитки, за яку можна смикнути. І тут з'являється тиша, яку вони не розуміють. Тиша, яка показує, доступ втрачено і ніяких запасних дверей немає. Цей спокій непоказовий. Не для ефекту, не для того, щоб зачепити їх у відповідь. Це внутрішня чистота, яку ти здобув дорогою ціною. Ночами без відповідей, днями без підтримки, мить за миттю, коли тобі доводилося говорити собі «ні» заради власних кордонів. І коли ця сила в тобі формується, ти перестаєш бути вразливим до старих сценаріїв. Ти не біжиш, не доводиш, не виправляєш. Ти просто спостерігаєш, спокійно, тверезо, на відстані. А вони, звиклі до твоєї емоційності, тепер тонуть у тиші, яку самі створили. Твій спокій для них, як холодний душ. Він обриває їхні ілюзії, він показує, що ти більше не граєш за їхніми правилами. І в цей момент відбувається найглибше перевернення ролей. Людина, яка колись здавалася сильною, раптом стає розгубленою. А той, хто колись страждав мовчки, тепер ходить твердо, вирівняний, незламний. Бо тиша – це не втеча, це відродження гідності. Найглибші трансформації не оголошують про себе. Вони не про «подивіться, я змінився». Вони про тихий зсув, який стається десь уночі, коли ти втомився від власного болю так сильно, що вже не здатен бути старою версією себе. І люди, які звикли до твоєї слабкості, зустрічаються з явищем, до якого ніколи не були готові. Ти більше не той, кого можна підштовхнути, образити, вивести з рівноваги. Ти не кричиш, ти не доводиш, ти не женишся, ти просто перестаєш бути тим, ким вони пам'ятають. І це б'є по них сильніше, ніж будь-які твої слова. Бо люди очікують, що ти залишишся зручним, звичним, таким, як був учора. Вони хочуть вступити в той самий діалог, зберегти ту саму динаміку, продовжити грати в знайому роль. Але росту не повернути назад. Коли в тобі з'являється внутрішня глибина, усе навколо починає звучати інакше. Твій голос стає рівним. Твій погляд уважним, але недоступним. Твоя тиша усвідомленою, а не тривожною. І ті, хто колись могли тобою керувати, тепер не розуміють, чому їхні інструменти зламалися. Вони пробують підійти з іншого боку. Що сталося? Ти якийсь інший. Чому ти мовчиш? А ти нічого не винен пояснювати. Нікому. Ніколи. Бо той, хто ігнорував твої рани, не заслуговує почути історію твого зцілення. Ти більше не гнешся для того, щоб тебе прийняли. Не змінюєш себе, щоб тебе вибрали. Не підлаштовуєшся під очікування, які тебе з'їдали. Ти більше не даєш людям вільний доступ до свого серця, його треба заслужити. І тут починається справжня переоцінка. Ти раптом бачиш, що твоє мовчання – це не пустота, а кордон. Твоє «ні» – це не жорстокість,
а самоповага. Твій спокій – це не холод, а результат важких уроків. Ти перестав бути легким здобичем для тих, хто приходив лише тоді, коли їм було зручно. Тепер вони не можуть дістатися до тебе настільки близько, як раніше. І їхня розгубленість – підтвердження твоєї роботи над собою. Ти не мстишся, ти не граєш роль, ти просто перестав повернутися туди, де тебе колись знецінили. Це і є найвиразніший маркер дорослішання. Коли ти не кричиш, не доводиш, не переконуєш, ти просто закриваєш двері, які давно мали бути закриті. І все, що лишається по той бік, це люди, які нарешті бачать, що доступ втрачено не випадково і не на день, а назавжди. У кожної людини є межа – тиха, невидима, невимовлена. Її не зрозумієш ззовні, не побачиш у поведінці, не впіймаєш у словах. Але коли вона спрацьовує, усе довкола змінюється. Ти перестаєш боротися за те, що тебе знецінює. Перестаєш стукати в двері, за якими тебе не чекають. Перестаєш рятувати те, що давно перестало бути взаємністю. І це не образа, не демонстративний відхід, не спроба комусь щось довести. Це стан внутрішнього вирівнювання, наче хребет, який довго був зігнутий, нарешті стає прямим. Люди, які колись думали, що тримають тебе в руках, раптом втрачають доступ до твоїх слабких місць. Ти не реагуєш так, як раніше. Не даєшся на провокації, не береш участі в їхніх емоційних іграх. І для них це катастрофа. Бо їхня сила існувала лише там, де була твоя реакція. А коли реакція зникла, зникла і їхня влада. У буденності це видно дуже чітко. Колись ти перевіряв телефон щохвилини, тепер можеш день не згадувати їхнє ім'я. Колись їхня тиша боліла, тепер вона звучить як свобода. Колись їхні слова різали, тепер не зачіпають навіть поверхнево. Це не байдужість, це зцілення. І саме воно руйнує їх більше, ніж будь-яка твоя жорстка відповідь могла б. Бо як тільки ти перестаєш реагувати, вони починають реагувати в рази сильніше. Пропонують зустрітися, пишуть довгі повідомлення, ображаються, питають, тиснуть, шукають стару версію тебе, ту, що прощала все. Але її більше немає. І ось, що стається тоді. Вони нарешті бачать масштаби того, що втратили. Не тому, що ти зробив щось гучне, а тому, що ти нарешті став тим, ким давно мав бути. Людиною, яка себе поважає. Твоя тиша тепер не пауза, твій спокій не прохання, твоя рівновага не сигнал повернутися. Це кордон, це позиція, це вибір. Коли ти стоїш на своїй внутрішній землі твердо, ті, хто звик бачити тебе слабким, відчувають цей ґрунт як землетрус. Саме тоді розкривається головне. Нічого не може зламати людину, яка навчилася стояти сама. Ні тиша інших, ні відмова, ні чужі очікування. Бо те, чого вони не розуміли, стало твоєю силою. І тепер вони вже не шукають відповіді, чому ти змінився. Вони питають себе, коли, як і чому я цього не помітив. А відповідь проста – вони ніколи й не дивилися. Є стан, до якого приходиш не через перемоги, а через виснаження. Не через силу, а через усвідомлення того, що ти більше не хочеш жити на чужих емоційних умовах. Це не та тиша, яка болить. Це тиша, яка очищає. Ти перестаєш реагувати не тому, що тобі байдуже, а тому, що всередині вже немає того хаосу, яким колись легко було керувати. Колись твоє серце вистрибувало від кожного повідомлення, тепер б'ється рівно. Колись ти будував сценарії відповіді, тепер просто не бачиш сенсу в розмові. Це і є внутрішня зрілість, коли ти більше не женешся за тим, що ніколи не тримало тебе міцно. Ті, хто звикли до твоєї вразливості, не знають, як взаємодіяти з твоєю силою. Їх лякає, що ти не прагнеш пояснень, що ти не потребуєш заключної сцени, що тобі не треба, аби тобою захоплювалися чи виправдовувалися. Ти став цілісним без їхнього схвалення.
І це руйнує їх більше, ніж будь-яка твоя відверта розмова могла б. У простих деталях це видно особливо ясно. Колись ти сидів, перечитуючи кожне слово. Тепер закриваєш чат, щойно бачиш їхнє ім'я. Колись ти думав, як зберегти стосунок. Тепер думаєш, як зберегти свій спокій. Колись ти боявся відстані. Тепер вона дає тобі кисень. І саме в цій зміні твоя перемога, яку не треба доводити. Вона не гучна, не геройська, не драматична. Вона тиха, але незворотна. Це спокій, що став твоєю бронею. Твоє «ні», яке стало молитвою про власну гідність. Твоя внутрішня ясність, яка не потребує глядачів. Люди, які колись втомлювали тебе своєю непослідовністю, тепер не можуть зрушити твій баланс. Вони звикли, що твоє серце – відкрита книга. Тепер же перед ними закрита обкладинка, яку вони не мають права розгортати. І це не помста. Це самозбереження. Ти більше не даєш себе тим, хто вміє лише брати. Не залишаєш двері прочиненими для тих, хто не повертається. Не тримаєш місце в своєму житті для людей, які з'являються, коли їм зручно. Ти більше не просиш бути побаченим, ти сам себе бачиш. І в цей момент настає найглибше звільнення. Ти перестаєш жити в історії, де тебе цінували вибірково. Ти пишеш нову, без потреби в чужому підтвердженні, без страху втратити того, хто вже давно втратив тебе, без болю, який ти так довго носив тихо, сподіваючись, що хтось помітить. Тепер усе інакше. Ти більше не стоїш під дверима, які не відчиняються. Бо справжній спокій приходить тоді, коли ти нарешті йдеш не від когось, а до себе. Усередині кожної людини є кімната, до якої вона довго не заходить. Кімната, де лежать старі образи, непроговорені питання, непрожиті емоції. Ти уникав її, бо думав, якщо не торкатися, не буде боляче. Але саме з цієї кімнати виходили всі твої слабкості, всі твої реакції, вся твоя залежність від чужої оцінки. Ти чекав на повідомлення, бо вірив, що воно щось про тебе скаже. Ти тримав зламані стосунки, бо думав, що вони визначають твою цінність. Ти терпів тишу, бо боявся тиші у власній душі. І в якийсь момент ти заходиш у цю кімнату не для того, щоб ритися в минулому, а щоб нарешті перестати його боятися. Саме там ти розумієш, не всі думки твої. Деякі просто відлуння чужих ран, чужих фраз, чужої байдужості. Ти носив їх стільки років, що вже сприймав як свою правду. Але ні, це не твої голоси. Це не твої сумніви, це не твої страхи. Це лише те, що тобі колись нав'язали люди, які самі не знали, як любити. Оце і є момент, коли ти забираєш владу назад. Без гучних заяв, без конфліктів, без боротьби. Просто перестаєш впускати в голову те, що там ніколи не мало жити. І тоді відбувається магічна річ. Мислення, яке тягнуло тебе вниз, раптом перестає керувати твоїми діями. Ти перестаєш шукати відповіді в тих, хто не здатен тобі їх дати. Перестаєш шукати тепло там, де завжди холодно. Перестаєш відчувати провину за те, що хочеш більше, ніж крихти уваги. Тепер ти здатен помічати маніпуляції в перші секунди, помічати фальш у голосі, помічати байдужість, замасковану турботою, і ти більше не підлаштовуєшся, не зменшуєш себе, щоб комусь було комфортно, не стаєш тихішим, м'якшим, зручнішим. Навпаки, ти стаєш собою. Кожного разу, коли ти не пишеш те останнє повідомлення, коли не намагаєшся закрити історію словами, коли не біжиш за людиною, яка вже пішла, ти відламуєш від себе старе мислення. Ти обираєш себе не емоціями, не поривом, а рішенням. І саме це рішення робить тебе незламним. Бо коли ти більше не дозволяєш чужим настроям визначати твою реальність, жодна людина не може тримати тебе в пастці. Ні тишею, ні увагою, ні відсутністю уваги. Ти більше не є залежністю. Ти – власник своєї внутрішньої території. І тоді стається найважливіше.
Той, хто колись міг легко зрушити твої емоції, тепер не здатен зрушити навіть твій подих. Рух уперед рідко буває прямим. Це не лінія від слабкості до сили. Це більше схоже на хвилі. Інколи ти стоїш твердо, а інколи старі спогади накривають так, ніби нічого не змінилося. Ти відкриваєш старий чат. Переосмислюєш останню розмову. Питаєш себе, чи не помилився. Це нормально. Так виглядає зцілення. Некрасиве, нелінійне, незручне. Але кожного разу, коли ностальгія тягне тебе назад, з'являється інший голос. Тихий, але впевнений. Пам'ятай, чому ти пішов. Цей голос – нова версія тебе. Той, хто вже не повертає себе туди, де його знецінювали. Трансформація не приходить раптово. Вона відбувається у дрібних, майже непомітних рішеннях. Не писати першому, не просити розмови, не повертатися до болю, не дозволяти собі падати у старі сценарії. І кожне таке рішення трохи переписує тебе, не зовні, всередині. Ти раптом бачиш, що твоє життя більше не крутиться навколо людей, які тебе не обирали. Воно крутиться навколо тебе. Навколо того, ким ти хочеш стати, а не того, кого намагався врятувати. І починаєш помічати зміни, які колись здавалися неможливими. Ти спиш спокійніше, дихаєш глибше, менше думаєш про те, що втратив, і більше про те, що будуєш. Твоє серце перестає стискатися при згадці їхнього імені. Твій розум більше не шукає пояснень. Твої емоції більше не стукаються в зачинені двері. І це не магія. Це дисципліна, твоя власна. Ти перестав дозволяти неповажному ставленню формувати твою самооцінку. Перестав чіплятися за людей, які зникали, щойно їм ставало некомфортно. Перестав жити в очікуванні, що хтось поверне тобі цінність, яку ти мав дати собі сам. Саме тому твоє сьогоднішнє мовчання вже не про них. Воно про тебе. Про нову внутрішню систему координат, де чужі настрої не керують твоєю реальністю. І тоді відбувається ще один переломний момент. Ти перестаєш шукати closure, завершення, фінал. Ти просто закриваєш історію сам. Не тому, що ти не хочеш продовжувати, а тому, що там більше нема заради чого. Це і є справжнє відновлення, коли минуле перестає тримати тебе за горло, а ти перестаєш тримати минуле за руку. І вперше за довгий час ти дивишся вперед, без страху, без очікувань, без болю. Просто вперед. Є мить, коли ти остаточно перестаєш бути тінню власного минулого. Не тому, що хтось повернув твою цінність, а тому, що ти більше не дозволяєш нікому її забирати. Ти стаєш людиною, яку не так просто зрушити з місця. Не тому, що ти став холодним, а тому, що став свідомим. Твої кордони більше не про контроль, вони про повагу. Твоя тиша більше не про страх, вона про вибір. Твоя присутність більше не про те, щоб довести щось комусь. Вона про те, що ти нарешті довів усе собі. І тепер люди, які колись могли цією присутністю нехтувати, бачать перед собою когось зовсім іншого. Не втомлену версію тебе, що тягне все на собі, а людину, яка стоїть рівно, спокійно, твердо. Ця трансформація не була красивою, не була легкою, не була безболісною, але вона була необхідною. Ти пройшов через вогонь і не обгорів. Ти вийшов із нього іншим, сильнішим, глибшим, чистішим. І ось що важливо, твоє життя тепер належить тобі. Не минулим іншим людям, не їхнім реакціям, не їхнім очікуванням. Ти більше не живеш, щоб тебе обрали. Ти живеш, бо нарешті обрав себе. Це не егоїзм, це свобода. І ті, хто колись тримали тебе на гачку, тепер тримають у руках порожнечу. Бо ти забрав із собою все, що колись віддавав занадто щедро. Турботу, увагу, терпіння, силу. Тепер усе це твоє. І ти вирішуєш, кому і чи віддавати. Ти не зламаний, ти зібраний, не втраченим, а знайденим. Це і є фінальний поворот, який ніхто не очікував. Не їхній кінець болить, а твій новий початок. Підтримай відео,
Постав вподобайку, напиши в коментар одне слово «Готовий» або «Готова», щоб я побачив, що ти не просто слухаєш, ти змінюєшся. І підпишись, якщо хочеш більше таких глибоких розмов про силу, кордони й відновлення. Твоя нова історія починається тут.